Івано-Франківська міська рада невдоволена темпами реконструкції вулиці Шевченка, зокрема освоєнням коштів, виділених урядом з нагоди ювілею міста. Із 10 мільйонів гривень витратили лише понад 2 мільйони. Решту суми міська влада наприкінці року повернула в державну казну. Деякі депутати вважають, 7,5 мільйона гривень – це якраз ті гроші, які треба було своєчасно спрямовувати на капремонт вулиці Шевченка. Ми умудрились з цих 10 мільйонів гривень не освоїти 7,5 мільйонів гривень і повернути назад державі. І маємо ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні по вулиці Шевченка. Розрита вулиця, по якій ні пройти, ні проїхати неможливо. І я стверджую, що це просто бездарне і халатне відношення ваших і ваших підлеглих працівників до цього питання. В результаті отримали 10 мільйонів і отримали їх аж в 8-му місяці. Це величезний об'єм робіт. І встигнути освоїти ці кошти в умовах, я підкреслюю, в умовах, коли ще казначейство не пропускало кошти. І це також є правда, і ви про це знаєте. У галузевій депкомісії схильні вважати, капремонт однієї вулиці перетворився у піар. Відтак притлумлена увага міської виконавчої влади до інших проблемних доріг Івано-Франківська. Воно дещо некоректно розглядати питання доріг виключно в межах вулиці Шевченка. Тому що те, що сьогодні відбувається в місті Франківську з дорогами, і той стан, який є, і та робота мізерна, якої навіть не видно полотання, оце питання повинно обговорюватися. Це рухочеться несправедливо по відношенню до всіх мешканців, які на інших вулицях живуть, які користуються іншими мешканцями вулицями. Скандальну ситуацію з фінансуванням на 34-й сесії спробувала розрядити бюджетна комісія міськради. Тут говорять про бюрократичні тендерні процедури і нинішню політику держказначейства, які буквально виснажують місцеве самоврядування. Казначейство боргувало, починаючи з серпня місяця, наші платежі. Не боргувало, перепрошую, а блокувало платежі міського бюджету. То воно винно, воно вже півроку про те, що вони перше, затримували нам платежі, друге, зупиняли роботу, третє, завдали шкоди міському бюджету і громаді міста. І треба буде безумовно з ними судитися по кожному окремому факту порушення, виконання, доручення з боку міського бюджету, судитися. Якщо вирішите, давайте в судовому порядку, все, давайте будемо рухатися судовим порядком. Бо просто потім буде знову винен міський голова. Міська рада рекомендувала керівництву Івано-Франківська звернутися до Кабінету міністрів з проханням неосвоєні кошти в сумі понад 7 мільйонів гривень пролонгувати в держбюджеті на нинішній рік. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.